Future simple – це простий майбутній час. Future simple is used to refer to actions that begin and end in the future. Something will happen in the future. Що щось почалося або закінчиться в майбутньому. Щось трапиться в майбутньому. We can use such special words. It is markers. Tomorrow, next week, tonight, in a day. Let's translate. Tomorrow, завтра, next week, наступного тижня. We can say next day, next time, next life. Tonight, сьогодні ввечері. In a day, через день. Як ми утворюємо майбутній час? Ми ставимо допоміжне дієслово will плюс дієслово в першій формі. Will plus verb. Можемо просто поставити апостроф після підмета і дві букви L. І плюс дієслово. Наприклад, I'll go. Я піду. Утворимо ствердження, заперечення та запитання. Ствердження утворюється таким чином. Після підмета ми ставимо допоміжне дієслово will плюс дієслово. I will go to the concert tonight. Я піду на концерт сьогодні ввечері. Щоб нам заперечити, нам потрібно поставити частку not після допоміжного дієслова. She will not write a letter tomorrow. Вона не буде писати лист завтра. Will not ми можемо скоротити і буде She won't write a letter tomorrow. She won't. Не вимовляємо want, тому що want – це хотіти. She won't write. І щоб утворити запитальне речення, допоміжне дієслово ставимо наперед, потім підмет і дієслово. Will you go for a walk next weekend? Will you go? Коротко можемо відповісти так. Yes, I will, якщо ми плануємо завтра це зробити. No, I won't. Ні, не піду.